Ми продовжуємо марафон разом із головою Луганської обласної військової адміністрації Сергієм Гайдаєм. Пане Сергію, добрий вечір. Вітаю. Розкажіть, як у Лисичанську проходить день сьогодні? Чи багато обстрілів? Вкрай важка ситуація. Обстрілів багато і з декількох напрямків обстріли відбуваються, тому що російська армія підійшла з різних боків до Лисичанську. Вони, як завжди, вже відзвітували, що вони половину міста контролюють і майже місто в оточенні. Це неправда, не відповідає дійсності, але обстріли дуже потужні. І вони навмисно розстрілюють навіть наші гуманітарні центри, є поранені. І зараз ми радимо людям вже знаходитись постійно в укриттях, тому що евакуація неможлива, бо дуже небезпечно. Обстрілюють навіть дистанційно, мінують дороги під'їзні протитанковими мінами. Тобто можна проїхати по дорозі, а повертатись назад, а вона вже буде замінована. Фізично зараз російські війська є у межах Лисичанська чи ні? Вони на околиці. На околиці. Всередині міста бої в вуличні не йдуть. Ну, можливо, вони не хочуть допускати ту саму помилку, як у Сєвєродонецьку, коли вони зайшли до того, як повністю знищили місто і в'язалися у вуличні бої. І тому зараз будуть просто знищувати місто, а потім заходити. Ну, вони вже давно його знищують, тому що давно місто вже обстрілюється важкими калібрами і такими снарядами, які пробивають бетонні конструкції, і піони, і гіацинти, і тюльпани, чим вони тільки там не обстрілюють. І авіабомби скидають. Я не думаю, що там десь якісь клепки з'являться насправді. Будуть просто от навалою так само йти, як вони йдуть. Артобстріл, а потім навали. Ну, відповідно, якщо вони будуть робити все те саме, то і результат буде такий самий, як у Сєвєродонецьку, чи тут у нас кращі позиції? Місто Лисичанськ набагато краще взагалі розташовано і географічно, і там висоти є, і є позиції більш для оборони придатні, ніж у Сєвєродонецьку. Віримо в ЗСУ, розраховуємо на стійкість наших хлопців і на те, що все ж таки будуть тримати оборону. Хоча єдине, що можна констатувати, все ж таки, росіян, вибачте, дофігіще просто. Вони лізуть з усіх щілин, техніки просто неймовірна кількість і артилерії. Вони дійсно переважна кількість артилерії, в них більше, я не знаю, в рази просто. Вони все розстрілюють перед собою, просто все вщент. Чи є зараз ризик оточення Лисичанська і наших військ? Тому що Американський інститут дослідження війни, малюючи свою карту, зазначає, що там уже така ситуація напружена в цьому питанні. Дивіться, такий ризик, в принципі, є, і він давно є, тому що давно намагались Попасної привізити або з Білогорівки. Такі варіанти, в теорії вони є, але на практиці наші військові бачать всю мапу бойових дій, бачать, звідки підходять ворожі сили, бачать, де в них там є резерви, де є певні, можуть бути проблеми критичні, тому вони там все контролюють і, як кажуть військові, що ситуація важка, але повністю контрольована. Зрозуміло. А що зараз відбувається у Сєвєродонецьку? Вони вже понавозили якихось своїх там міських голів і ще когось такого? Очільників. Так, привезли очільника, в якого там 9 класів освіти. Людина взагалі не розуміється, як керувати містом. Інфраструктуру вони не піднімуть, не відновлять. Це я вам даю гарантію 100%, тому що вони розбили повністю всю критичну інфраструктуру міста. Газ, вода, електроенергія. Можливо, якось вони ситуативно зможуть перекидати і підключати електроенергію. Але не по всьому місті, не всі потужності, тому що все в них погорить. Тому ситуація там дуже важка. Якщо вони підключать воду якимось чином, хоча це, ще раз говорю, нереально, то всі діряві труби, вони просто, вода буде витікати в ґрунтові води, а там вже є пробита каналізація, багато дуже загиблих, які просто лежать на околицях міста. Якщо коротко, що б ви порадили людям, які залишилися в окупованому Сєвєродонецьку, що їм зараз робити, аби вижити?
Ви знаєте, все ж таки люди, які планують виїхати, я би радив би їм виїжджати. Нехай навіть через Росію, там, через Грузію чи через інші варіанти, але все ж таки виїжджати, тому що там нічого толкового не буде вже. Зрозуміла. Дякую вам дуже. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації, долучився до нашого ефіру. Далі випуск новини.